ефірі програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях директор туристично-інформаційного центру Тернополя Тарас Ковальчук. Вітаю вас, доброго дня. 12 квітня у центрі Тернополя розпочинається Великодній ярмарок. Власне, розкажіть, як проходить підготовка? Ми плануємо не тільки Великодний ярмарок, ми плануємо цілий місяць великодно-травневих свят, адже в нас Великдень планомірно перетікає у травневі свята. І це період, коли люди активно відпочивають, їздять. І тому ми стараємося скомпонувати всі події заходи, якраз у такий цикл великодно-травневих свят, і запрошуємо у місто чкурнути саме на Великодний травневі свята. Якщо ми говоримо про Великодну ярмарку, вона також у нас умовно ділиться на два періоди. Ми маємо період до Великодня і період після Великодня. Період до Великодня ми маємо одне оформлення, воно зараз буде демонтуватися. Вже ближче до Великодня, до вербної неділі ми почнемо монтувати писанки, крашенки і вже більше форматувати під великодній стиль динаміку. І це все буде нарощуватися з виставок на театральному майдані, і піком буде вже завершення цих травневі свята. Крім Великодного ярмарку, у нас паралельно у місті проходять події. Безпосередньо 15 квітня у нас перша згадка про місто Тернопіль. У 1540 році безпосередньо я на Мору Терновському дали дозвіл на будівництво фортифікаційних споруд на вільній землі. І ми будемо вести екскурсію в 6-й годині. Запрошую всіх вас до нас на екскурсію від туристично-інформаційного центру. Ми буде відкрита безкоштовна екскурсія. Очікуємо не більше 500 людей. І ми будемо по декількох локаціях переміщатись, розказувати про різні періоди життя нашого міста. Це щорічно таке відбувається? Ні, цього року ми вперше робимо якраз таку екскурсію. Минулого року ми проводили такі масові екскурсії, були пов'язані з підземеллями замку. Потім з відкриттям крипти минулого року, це 22 квітня, ми відкривали крипту в Катедральному соборі і оглядовий майданчик. Тобто щорічно ми проводимо заходи, але вони різного спрямування. Цього року, можна сказати, таким відкриттям високого туристичного сезону стане якраз оця екскурсія. І потім планомірно в нас починають йти всі інші заходи. В нас є фестиваль духовної пісні, адже Тернопіль – це, можна сказати, колиска духовенства, релігії. В нас два великих духовних центри – Почаєв, Зерваниця, різних віросповідань. Також є гарна відновлена синагога в Гусятинському районі. Тому сюди їде велика кількість паломників, поважають наш край якраз за ці духовні речі, тому також цікавим є в період посту якраз такий фестиваль духовної пісні. Потім у нас вже є безпосередньо сама Великодна забава, перший, другий, третій день свят. На перший день ми будемо мірятися, в кого міцніші яйця, крашенки. Це біля тристороннього годинника. У нас минулого року ми започаткували ці змагання, цього року будемо продовжувати. У понеділок, другий день свят, це традиційно обливаний понеділок. Ми поважаємо ці традиції, тому хочемо це все діло організувати в більш, знаєте, в такому організованому форматі, а не так, що просто бігають, один одного обливають. Тому запрошуємо реєструватись команди. У нас будуть змагання «Дівчина з відром» називатися. І будуть змагання, коли дві команди зможуть визначати, хто сильніше. Орієнтуємося, що буде близько 6-8 команд. Ми зможемо зробити цілий чемпіонат по обливанню, визначати будуть свої правила і можна буде визначати, хто сильніше. Ведемо перемовини, між іншим, з нашою пожежною службою. Можливо, вони також захочуть взяти участь і показати, як треба обливатися. Думаю, це буде досить цікаво. Хочу додати, власне, бо ви згадали про реєстрацію. Де можна зареєструватися? Реєструємося в туристично-інформаційному центрі безпосередньо за можна реєструватися в туристично-інформаційному центрі, або через наші соціальні мережі звертаємося, туристично-інформаційний центр, Фейсбук, Інстаграм, всюди ми є присутніми, можна звертатись. Також ми зараз завершуємо домовленості з компанією, яка буде розробляти цілий, можна сказати, такий туристичний продукт, діджиталізований під наше місто. Це туристичний портал, мобільний додаток і маршрути по місту. Якраз сьогодні приїжджають наші партнери, друзі з Харкова, які якраз готові будуть робити готову до таку цифрову платформу, тому чекаємо з нетерпінням, до кінця року вже можна буде реєструватися на цій платформі. Така платформа буде орієнтована на тернополян, на жителів міста чи на... Вона буде орієнтована на декілька напрямків. Перше, це головне, що про наше місто треба чимомога більше розказувати і щоб ми були якомога більше присутні в інтернеті. Дуже просто можна перевірити. Заходимо в Google, пишемо «Туризм Тернопіль», «Туризм Львів», бачимо кількість фотографій. Просто беремо кількість фотографій, які є про Тернопіль, які є про Львів, і прекрасно розуміємо, де про це більше
більше говорять. А чи інші якісь такі ключові запити, наприклад, що робити на травневі? І ми побачимо, що в більшості випадків в топ-10 Тернопіль не стоїть. Тому наше завдання, щоб якомога більше про Тернопіль писали, казали, ми ставали дестинацією, куди люди вибирають їхати на свята, на вихідні. І для цього якраз потрібен на сьогоднішній день інтернет. Як бачимо, за допомогою інтернету робляться зараз великі промо-компанії, які дають можливість досягати результатів. Такі великодні ярмарки допомагають збільшити кількість туристів? З огляду на попередні роки? Однозначно так. Минулого року ми вперше проводили великодний ярмарок, і нам всі казали, та для кого ви робите, на Великдень нема людей, всі їдуть по селах, але як показала практика, на великодні свята у нас було, в місті не було людей, але на, в площі була велика кількість людей відпочиваючих. Цього року вже велика кількість груп, туроператорів звертаються до нас з запитом по питаннях екскурсій, по питанню допомоги в поселенні, організації відпочинку. І подієвий туризм, ну, знаєте, всі знають, що є Тернопіль, всі знають, що є файне місто. А чого я туди маю їхати? А от є причина, чому ви маєте туди поїхати. Великодна ярмарка, фестиваль її, Тернопільська брама, фестиваль духовної пісні, інші події, заходи. В нас великодні тернові свята, вони досить насичені. І в нас кожні вихідні, кожні свята в нас відбуваються якісь заходи. І це якраз є мотивом приїхати, подивитися. Можливо, в когось була ідея приїхати, він не знав чого. А це якраз є таким поштовхом для того, щоб приїхати. Місто. Власне, хочу тому запитати, чи вважаєте ви Тернопіль туристичним містом? Я вважаю, що міст багато, файне одне. Ми однозначно вже є лояльними до туристів, до гостей. А як кажуть в Білорусі, до волоцюг, адже в Білорусі волоцюга – це є турист. І однозначно кількість гостей нашого міста щороку зростає. Статистика показує, що ми з року в рік збільшуємо кількість відвідувачів, які приїжджають у Тернопіль. Збільшуємо кількість туристичної послуги, збільшується кількість готелів, збільшується вантаження гостелів, збільшується кількість закладів громадського харчування. Тому динаміка в нас дуже гарна, дуже хороша. Тому однозначно ми є туристичною дестинацією. Є проблема, що не всі знають, що порекомендувати, куди піти. Що робити? А для цього ми вже другий рік поспіль випускаємо календар подій, щоб можна було спланувати собі на рік наперед, на які події приїхати в наше місто. Ми активно їздимо на виставки, форуми, міжнародні конференції, де якраз пропагуємо і календар подій, і просто приїзд у Тернопіль не тільки на подієві, а просто приїхати відпочити. Адже ця атмосфера спокійної води, великого ставу в центрі міста, великої кількості пішохідних зон, парків, зелені, фонтани. А це якраз можливість, приїхавши з міста мільйонника, розслабитись, відпочити, набрати нових сил, енергії, переключитися. Тому однозначно варто приїжджати. Кого цьогоріч запросили на ярмарок великодній? Можливо, є вже такі люди, які щороку приїжджають, так? Продавати смаколики, наприклад. Ми зараз ще закінчуємо перемовини з декількома підприємцями, буквально день-два завершуємо. В принципі, в нас, як завжди, карта зі всієї України. В нас є і Закарпаття, і Волинь, і Одеса, і тернопільські підприємці. Тому в нас карта завжди досить широка. Зараз завершуємо перемовини з пекарнею. Хочемо пасочки пекти безпосередньо на ярмарці. Вони готові попередньо заїжджати з вербної неділі, оскільки не хочуть фальстарт по пасочках робити. А всі локації заїжджають, 80% локацій заїжджає вже на цих вихідних. Розкажіть детальніше про заходи, які будуть відбуватися в ході цієї ярмарки. Ну, ми традиційно стараємося кожну насичувати вихідні, тобто кожна субота, неділя. Плюс паралельно в нас додаються різноманітні свята на суботи, неділі. Тому в нас або є фестивалі свята на суботи, неділі, або ми насичуємо їх додатково своїми заходами. На неділю ми традиційно плануємо сімейні забави, спортивні, естафети в такому форматі, які все-таки не порушують посту, адже в нас багато релігійних людей, і ми не хочемо завдавати комусь якихось незручностей, тому ми не можемо говорити в періоди посту про якісь концерти чи якісь масові гуляння, але сімейні спортивні забави – це є нормальне явище для покращення взаємостосунків для сім'ї, для родини, для діток. І в суботу традиційно в період постів це є майстер-класи. В'язали, вишивали, писали писанки, ліпили з глини. Відповідно, ми зараз якраз і з майстрами говоримо, щоб саме безпосередньо ці майстер-класи в ці періоди проводити у нас на ярмарці. Тому субота майстер-класи, неділя більше сімейне розважання.
Чи можете щось назвати нововведенням цьогорічним? Це те, що ми об'єднали всю промокомпанію в одну. Приїдь в Тернопіль на великодні травневі свята. При тому, що ми промотуємо не тільки свої заходи, ми промотуємо всі заходи, які відбуваються в нашому місті. Для цього використовуємо і сітілайти, і білборди, і засоби масової інформації, і прес-релізи, і працюємо активно з засобами масової інформації і в Києві, і інтернет-виданнями. Тому ми активно пропагуємо не тільки один захід, ми пропагуємо цілий комплекс заходів для того, щоб дати можливість людям зрозуміти, що є вибір, на що можна приїхати, і можна планувати відпочинок у Тернополі не на один, не на два дні, а на більше днів, на всі вихідні можна приїжджати сюди. І однозначно співпрацюємо з областю. Замки, подорожі завжди готові допомагати організувати відпочинок у нашому регіоні. Ось що цікавить, наприклад, великодній ярмарок і заходи, які будуть відбуватися, вони є орієнтованими на якусь певну вікову категорію, тобто ні. Молодь чи... Ми говоримо про широку вікову аудиторію, ми не обмежуємо нікого, ми говоримо починаючи від дітей, закінчуючи старшим поколінням, умовно ми говоримо про сімейний відпочинок, приходити у центр на шпацер, погуляти, подивитися, тобто, відпочити. Всі зможуть прийти однозначно. І знайти собі якісь однозначно. Захоплення. З котрої години працюватиме та що можна буде придбати, наприклад? Я думаю, про це вже більш детально можна буде побачити вже буквально цими вихідними прийти подивитися. Традиційно ярмарка в нас відкривається близько 12-ї години, в будні дні може чуть пізніше. І працюємо до 10-ї вечора, до 8-ї вечора, в залежності від підприємців, хто чим торгує, відповідно, в форматі. А то, що гарантовано, це з 2-ї до 8-ї гарантовано більшість яток є відкритим. Що після великоднього ярмарку плануєте? Після великоднього ярмарку ми демонтовуємо вже всі локації, ми забираємо будиночки з центральної частини міста, і ми повністю вже завершуємо цей цикл, можна сказати, який в нас тривав від зимових свят, ми вже закінчуємо. І в нас наступне, до чого ми починаємо активно готуватися, це фестиваль повітряних куль 28-31 червня. Це День Конституції і два дні додаткових. Крім фестивалю повітряних куль, у нас там ще гастрономічний фестиваль імператорський, а також в нас ще Ріадею у неділю запланований у парку Шевченка. Тому у нас ми вже зараз плануємо план схеми, працюємо з партнерами. Працюємо з повітроплавцями, адже це теж велика подія, з якою треба працювати. І безпосередньо цю подію ми активно вже продаємо через туроператорів київських, львівських, які готують команди, групи людей, які будуть приїздити до нас безпосередньо на фестиваль. А київський туроператор, один з київських туроператорів, вже викупив 50 польотів на повітряних кулях для 50 людей. Тобто гарна співпраця. Я надіюсь, що такі заходи будуть активовувати цікавість до міста. Багато людей пише, питають, це рекомендації, де поселитися на цей період, який готель рекомендую, де можна, що крім цього можна буде робити. Тому я думаю, що все гаразд. Безпосередньо центр займається організацією таких заходів. Чи є, наприклад, заходи, на які потрібні волонтери, люди долучаються? В принципі, в нас є костяк команди, який займається безпосереднім плануванням і формуванням подій. Ми завжди допомагаємо іншим, хто звертається до нас в проведенні їхніх заходів, адже не тільки ми проводимо свої заходи, але й допомагаємо, оскільки є свій ресурс обладнання, щоб проводити заходи. Тому багато людей звертається до нас, ми допомагаємо їм також проводити їхні заходи. І завжди раді до співпраці, адже гуртом і батька легше бити, тому завжди раді до співпраці, коли долучаються до нас партнери, волонтери в організації подій, заходів. Це завжди, знаєте, це така синергія, коли об'єднує, коли один плюс один дорівнює три, коли об'єднуючи зусилля, вдається зробити набагато кращий результат. Чим більше, тим краще, як кажуть. Не завжди, але в цьому форматі точно. Добре, дякую вам за розмову та за те, що завітали до нас у студію. Нагадаємо нашим глядачам, сьогодні ми спілкувались із директором туристичного інформаційного центру Тернополя Тарасом Ковальчуком. До нових зустрічей на телеканалі «ІнТБ».